13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 2 мільйони гривень виділили депутати Хмельницької міської ради на закупівлю розхідних матеріалів для дітей з цукровим діабетом. Про це повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. За його словами, це річна сума, яку розрахували економісти для потреб дітей з інсуліновою залежністю. Аби отримати матеріальну допомогу, потрібно подати документи до Хмельницької міської ради. Відповідно, через за зверненням батьків, обов'язково при доданні виписному епікризі, як правило, вони всі лежать на стаціонарі в обласній дитячій лікарні, додається епікриз, якому написано, що дитина потребує в подальшому. Комісія засідає, розглядає кожен окремий випадок і надає дітям матеріальну допомогу, різну, в залежності від того, хто яку потребує. Хмельницька міська рада виділила кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію колеса огляду, що в парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, одна із організацій міста готова взятись за проектування об'єкта. Проектно-кошторисна документація понад 200 тисяч гривень. Нове колесо огляду в районі 10 мільйонів гривень. Ну, я думаю, що хотілося б попасти десь в третину, та, щоб ми за третю частину цих коштів могли відновити старе колесо. Якщо ми закладемо кошти в грудні цього року, якщо вдасться, дуже б хотілося б і тендер провести в кінці цього року, щоб зразу з настанням нормальних сприятливих погодних умов можна було приступати до роботи. На реконструкцію колеса огляду потрібно близько року, каже Василь Новачок. Додає, якщо виділять необхідні кошти, то завершення робіт та введення об'єкта в експлуатацію планується до кінця 2020 року. Ми плануємо повністю замінити кабінки. Дуже багато покрали саме механізмів тягових, так, немає троса, в поганому стані редуктори, взагалі немає щитової. Його повністю треба пофарбувати, ну і плануємо також зробити підсвітку ілюмінацію. 2 артилерійські снаряди часів Другої світової війни знищили піротехніки в Шепетівському районі. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, артснаряди знайшли поблизу сіл Красносілка та Савичі. Фестиваль «Ізяслав Фест» відбудеться 24 травня на території колишньої садиби Сангвушків у місті Ізяслав. Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фестиваль відбудеться в рамках святкування Дня Європи в Україні. Цей свят, певно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть ще виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для поцінювачів, скажімо, духу. Музики. Ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими стравами, куліш, шлик і тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне – звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу, хоча б там прибирають якийсь мусор, ця влада ніяк не реагує.
Відкриття виставки 6-го київського весняного фотовернісажу відбудеться 8 травня о 16-й годині в приміщенні Хмельницького музею-студії фотомистецтва. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, всі світлини фотопроекту об'єднані темою весняного пробудження і торжества життя. Фотопроект має на меті продемонструвати професійні та творчі здобутки українських фотомитців. На виставці представлять пейзажі, архітектуру, природу, макрозйомку, натюрморт, сюжети із застосуванням ефектів та цифрових трансформацій у різноманітних стилях, каже Віталій Савін. Виставка триватиме до 25 травня. До 12 травня у галереї «Квартира» Хмельницького обласного художнього музею діятиме виставка «Made in Ukraine. Мистецтво батика», повідомляє науковий співробітник музею Людмила Сковерко. В експозиції – роботи 10 художників України, в тому числі й місцевих. Роботи виконані в техніці холодний та гарячий батик. За словами Людмили Сковерко, різниця полягає в способі фарбування тканини. Для гарячого батику художник використовує віск із додаванням парафіну. І залежно від того, скільки кольорів має бути у наступній готовій роботі, стільки разів майстер має фарбувати цю тканину. Сам процес досить трудоністкий. Наприклад, якщо тканина білого кольору, а далі на ній мають бути жовтий, червоний, зелений та інші відтінки. Спочатку художник цією сумішю розтопленого воску і парафіну зафарбовує ті частини тканини, які мають залишитися білими, тобто мати колір тканини. Потім весь шматок занурюється у розчин фарби. Після фарбування ми отримали покриті воском білі частинки, і весь інший формат полотна зафарбувався у жовтий колір. Дев'ятнадцять спортсменів Кам'янця-Подільського здобули 5 золотих, 7 срібних та 7 бронзових нагород на турнірі з тхеквондо ВТ «Кубок Покуття» в Коломиї Івано-Франківської області. Тренер Сергій Чайка повідомляє, переможцями в своїх категоріях стали Давид Нестеров, Дар'я Янчишина, Даніїл Майданюк, Яромир Екштайн та Даніїл Баблунюк. Спортсмени, які мають досвід міжнародних чемпіонатів, на змаганнях виступали в якості суддів. Це Анна Ковчальчук, Валерія Тимчук та Олег Маматов. За словами Сергія Чайки, кам'янець-подільські тхеквондисти в складі команди Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді посіли перше місце. 4 золота вибороли хмельницькі тхеквондисти на відкритому чемпіонаті Словаччини, повідомляє заслужений тренер України з тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, переможцями стали Софія Сікорська, Давид Гулій, Анна Калугіна і Володимир Мак. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!